У Кривому Розі знайшли повішеним двоюрідного брата загиблих екс-мера Костянтина Павлова та його брата Андрія. Чи це навмисне вбивство або самогубство, з'ясує поліція. Що відомо про смерть родича загиблого екс-мера Кривого Рогу, запитаємо у Олексія Таймурзіна, громадського діяча, який вже з нами на прямому зв'язку. Олексій, доброго дня. Вітаю вас. Дякую, що доєдналися до Live Studio Day на 7-му телеканалі. Тож питання, що відомо про смерть Бориса Павлова зараз? Звісно на сьогоднішній день, на цю хвилину, що Борис Павлов совершив самоубийство через повішення. Звісно також, що він був тяжело болен длительний проміжуток времени. Ну, це зі слов його гражданської супруги. Ну, я думаю, поліція розбереться і дасть правову оцінку, і експертизи покажуть все, як би, що хоче знати общественність. А скажіть, будь ласка, у ЗМІ писали, що дружина померлого Анастасія Тесленко розповіла, що перед тим, як повіситися, лікарі відмовили її чоловікові у проведенні операції на шлунку. Чи це правда це? Так, це гражданська жена Бориса Павлова. Буквально позавчора они были в больнице, ему поставили диагноз, и консилиум, ну, решением консилиума ему было отказано в операции по непонятным причинам. Но я думаю, тут уже должно следствие разбираться, по каким причинам гражданину было отказано в проведении операции. Олексей, а чем хворів? Ну, по информации, которую предоставила нам его гражданская супруга, у него были онкозаболевания, у него был туберкулез тяжелой формы, ну и с циррозом печени там непонятно. Почула вас ще таке питання. На ваш погляд, як розвиватиметься розслідування надалі? Чи спишуть все це на самогубство? Як вважаєте? Ну тут, вопрос не в том, что спишут, не спишут, ну по факту самоубийство. Он, возле него стояла стремянка, со стремянки он спрыгнул, с зашмурком на шее, как бы, ну, и, ну, вот общались мы с его друзьями, общались, которые живут с ним по соседству, которые его знают там не один десяток лет, они, ну, нам рассказали, что действительно там последние несколько месяцев он был довольно-таки в подавленном состоянии из-за своих болезней, вот так как он сам был медиком еще там со времен Афганистана, как нам объяснили его друзья, и он понимал, что у него, ну, что за диагнозы и что у него за болезнь. Он не употреблял алкоголь, не употреблял табачные изделия, ну і останні пару місяців він був в такому дуже подавленому стані із-за свого стану здоров'я. Що в цілому кажуть жителі Кривого Рогу? Бо така історія, троє з сім'ї загинули, померли, їх немає. Це якась така дуже дивна ситуація. Ну, скажімо так, слава Богу, у нас більшість громадян не вірять у всемирний заговор і вміють критично мислити, здраво оцінювати ті чи інші речі. Ну, совершил суицид, ну, все, как бы, все, это все, о чем говорят граждане Кривого Рога на сегодняшний день. Как бы, ну, нема никакой конспирологии тут, и не нужно ее даже искать. Все очевидно и так, ну, и мне очевидно, потому что я был на месте самоубийства, и, ну, во время, там, когда правоохранители приехали, мы тоже приехали, наша съемочная группа тоже приехала. Ну, мне лично все очевидно. Ви зразу одразу зрозуміли, так? Що це самогубство? Ну так, ну стоїть лестниця, чоловік висить на веревці, затягнутим на шеї, ну, приїхав сюди медексперт і говорить, смерть наступила, ну, він провів там з маніпуляції свою вину і сказав, що смерть наступила в результаті удушья, асфіксії. А що ви ще побачили, коли приїхали на місце події? Що були адвокати сім'ї Павлова вже на місці. Почула вас. Дякую, Олексію, за коментарі. Дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Це був Олексій Таймурзін, громадський діяч. Нагадую, що у Кривому Розі знайшли повішеним двоюрідного брата загиблих екс-мера Костянтина Павлова та його брата Андрія. У поліцію звернулася цивільна дружина Бориса Павлова, яка побачила його повішеним у будинку. Обставини смерті зараз встановлюють, тіло вже направили на судову медичну експертизу.